у нас гена крокодильчик. Он спокойный, когда у меня на руках. Он был такой вот, как лапка, 7 лет назад. У Олега вдома цілий зоопарк. Загалом 29 тварин, третина з яких – хижаки, як цей нільський красень. Попрощатись із своїми улюбленцями Олег не може. Каже, для нього це і життя, і робота. Чоловік пригадує, 20 років мріяв про таких тварин, поки жив у квартирі. Тепер же перебувати під одним дахом йому дозволяє закон. Вони всі стоять на учеті. Вони всі пройшли у мене карантин. На каждое животное у меня есть бумага, экзотическая тем более. Для деток тоже приглашают, даже на годик приглашают крокодила.